Да. Ну, на що... Там не тільки він тепер регулярний гість Ньюзвану, там і дружина його регулярний гість. Кстати, да, они уже семейным подрядом работают. Тому буває так, приходить якийсь умовний патріот, і поки він там сидить, склавши руки в вишиваночці, паралельно включають і Шарія, і його дружину. А якщо говорити про соціальні мережі, про Фейсбук і про Ютуб, тут я вважаю, що треба, мабуть, організуватися і написати ще одну петицію, але вона вже має бути спрямована до Міністерства інформаційної політики, тому що не раз піднімалося питання, що Міністерство інформаційної політики, у якого бюджет там майже буде під мільярд, має щось з цим робити, щоб не блокували топових українських блогерів. Наприклад, що? Ось які твої пропозиції щодо цього? Щоб не блокували? Так, ну що вони, ось як сформулювати текст цієї петиції? Ну, дивіться, в нас тут пан Золотухін часто приходить до мене на ефір і каже, от скільки ми Це замміністра. Да, от скільки ми банерів повісили, от скільком ми розказали, що Крим – це Україна, от ми там зробили нову рекламу, але кирилицею вона читається і бла-бла-бла. І починає жалуватися. Мабуть, жалуватися не треба, тому що проукраїнські блогери фактично роблять левову частину роботи, яку мало виконувати МІП. І є у нас, слава Богу, здорові люди, які там не лише там облизують якихось там улюблених представників влади, а і роз'яснюють дуже чітко людям, що, де і як. І якщо от журналісти згаданих нами каналів не можуть нормально пояснити, що мав на увазі Віктор Медведчук, то блогери, на щастя, є такі, які розкладають, тому що їм, в принципі, не байдуже, де жити сьогодні. Отже,